За наших героїв Україна віддала Росії 55 військових і Віктора Медведчука на додачу. У головному управлінні української розвідки розповідають, що сам він був не в захваті від перспективи потрапити до Росії. А от росіян просто запалало від такої новини. Нахіба нам Медведчук? Питання, яке масово пишуть у російських пабліках. Автори постів додають, мовляв, віддали за нього найстрашніших нацистів-есесовців, які малювала уява пропагандистів із телевізора. До того ж, сам обмін, який вони прямо називають своєю ганьбою і поразкою, відбувся у день оголошення мобілізації. Одним словом, у росіян збій матриці, і більше про це далі. Я взагалі не представляю собі, щоб зараз були хоч якісь обміни вот этих азовцев. Вот представляете, да, сейчас вдруг Слуцкий пообещал, что в Москве изучит возможность обмена Медведчука на азовцев. Какого нахрен Медведчука? Ось так, кілька місяців тому російські топ-пропагандисти безапеляційно говорили про ймовірний обмін наших азовців. Люди, наша аудиторія, вони не поймуть ніякий обмін. Ни на Медведчука, ни до кого бы то ни было, ни даже на наших ребят. Вот по настроениям людей они это не поймут. Но просто так их отдать, чтобы они там приземлились как герои, чтобы встречал их Зеленский с вышиванками, чтобы они дальше взяли автоматы и отправились еще в какую-то другую точку, ну, это будет для наших людей просто пощечиной. Конечно. Пощечиной. І цей ляпас вони таки отримали. Та ще й так несподівано, що певний час не знали, що й говорити. Я б там взагалі нічого не знав. В якому виді, що це буде, хто цим займається. І вдруг сьогодні з утра мені радісно пишуть, що от відбувся обмін. Україна зробила з цього гігантський інформаційний кейс. Зараз там всі хихикають. Можу ли я сказати, що я рад цій цій ситуації? Можна я на цю тему не буду так говорити? Трохи оговтавшись, почали перевзуватися у стрибку. Та ж таки Симоньян замість страшних нацистів-убивць з Азову почала малювати своїй аудиторії образ скалічених і ні на що не здатних солдатів. А ще грати в зет-патріотичний гуманізм. Що важливіше – радість від порятунку своїх чи задоволення від відплати ворогові? Для мене перше. Наші вдома – 55 людей. Чи це погано? Погано це? Та всі ці наративи – це чітка команда Кремля – трохи заспокоїти народ. Бо в глибинного російського народу просто рве і палає. Штатний критик Кремля Ігор Гіркін-Стрілков, який перед тим, чи не вперше за довгий час, похвалив Путіна через оголошення часткової мобілізації, після звістки про обмін азовців знову почав нити. Це гірше за злочин, та гірше за помилку. Це не прохідна дурість або відверте шкідництво. Зробити це хоча б за пару днів до указу президента, до мобілізації, було, мабуть, не можна. Знаєте, як це виглядає? А так, вийшли до народу, закликали постояти за землю руську, а потім тим, хто відгукнувся, нагидили просто на голову. У російських соцмережах безсильний гнів. Там обмін азовців називають жахом і ганьбою. А декому з російських патріотів такі дії Кремля нагадали сцени із відключеного в РФ порнхабу. А ще абсолютно всіх хвилює питання – а навіщо Росії Медведчук? І найсмішніше, що у Кремлі тему Медведчука вирішили не коментувати. Пісков заявив, що навіть не знає, де він. А от у партії «Єдина Росія» проявили більшу фантазію. Пояснили, кум Путіна потрібний, аби у майбутньому керувати Україною. Нам придется помогать на Украине формировать власть. А для этого должны быть люди, которые знают на Украине, которые воспринимаются жителями Украины. Та головне, що Медведчук свою місію виконав і навіть перевиконав. І всю інформацію СБУ здав і став цінним об'єктом обмінного фонду. До речі, сам він, кажуть у головному управлінні української розвідки, не сильно хотів обмінюватись у Росію. Бо ж добре розуміє, з ким йому тепер доведеться мати справу. Анна Басова, Катерина Кравець, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».